У вишиванках, бантиках та з квітами у руках для улюбленого вчителя. Так зустріли свято першого дзвоника тернопільські школярі. 1 вересня – це для дітей є певне свято, ну, свято велике, але трішки є смутку, оскільки вони прощаються із літом, із відпочинком. Але все ж таки ми робимо перший новий крок вперед і йдемо у нове життя, можна сказати, і починаємо навчатись. Трохи скучала наполовину. Але останнім часом не було, що робити, так що школа – це не так і погано. Цікаво побачити друзів, хорошу школу. Подобається в цій школі, дуже гарно. Ну, це для мене дуже велике свято. Чого чекаєш в новому навчальному році? Думаю, якихось хороших оцінок, таких як того року. Так, щоб я закінчив цю школу нормально. Прийшов до 9 класу, все було добре. Кістяких моментів. Для тернопільської школи мистецтв, де навчається більше 3,5 сотень юних танцюристів, музикантів, художників та акторів, цьогорічне свято першого дзвоника особливе. Ще донедавна навчальний заклад, який, до речі, єдиний, що використовує індивідуальний план в роботі з обдарованими дітьми, перебував на порозі ліквідації. Кожен раз при кожній владі десь намагалися або школу з якоюсь з'єднати, або закрити, або розпустити. Зараз знову була проблема з фінансуванням, але на останньому пленарному засіданні сесії обласної ради це питання було вирішено, ми виділили 1 мільйон гривень на фінансування, власне, на зарплати, на енергоносії, тобто на захищені статті. Залишилося знайти ще до 300 тисяч гривень, я думаю, це вже не буде проблема, якщо знайшли 1 мільйон, то ми знайдемо 300 тисяч. Сьогодні це насправді унікальний заклад, який дарує радість всьому краю, дарує радість Україні і дарує радість всьому світу, бо діти, котрі тут навчаються, вони виступають і в Македонії, і в Греції, і в Росії, і в Польщі. Цьогоріч по всій Україні вперше за шкільні парти сіло більше 400 тисяч малюків. Цей новий навчальний рік дещо відрізнятиметься від попередніх. Навчання завершиться приблизно на місяць раніше у зв'язку з Євро-2012. Уряд країни запевняє, що у цьому році учнів 100% забезпечать підручниками, а одним із найпріоритетніших питань для педагогів стане піклування про здоров'я школярів.